Що, всім привіт, друзі. Що, пройшла виставка у Львові «Деревообробка 2018», міжнародна, 21-ша ювілейна. От. І хочу поділитися своїми враженнями. Тут дещо здалося зазняти. Їздив я там два дня був на виставці, приймав друзів, ми якби проводили екскурсію, переглядали. Цього року я був не учасником. Хотілося подивитися очима глядача, споживача. От. І це мені вдалося на славу. Що з того вийшло, будь ласка, запрошую до перегляду. І в кінці відео я скажу кілька слів, кілька своїх думок. Якби підсумуємо, резюмуємо виставку. Гайда дивитися. Дуже тонка ламелька, да? Яка тут товщина? 5 мм? Ну, це 5, можна сколько хочеш. Можна 3. Ого. Вона різець ідеальний, точністю. 0,2, 0,4 мм на всю длину бревна. Ділають такі ламелька. Це дуже прибильна річ. Продаж сколько хочешь в Европе. Специальные станки есть для таких ламелей, которые пилят в обе стороны, туда-обратно в автоматическом режиме. Да. Газировка, дорогопробка, скажите. Скажите, пожалуйста, ну добро, средняя фирма, а нет? Нет. А та фирма, это, скажем так, якщо треба самому контролювати. Якщо треба, можу щось сказати. Інші знають говорять? Ну, так, я скажу так. Тим дорога, питання, контроль. Нам повинен сказати, що там пише. X, Y, Z. Якщо в дерево, я вас розумію. У мене таке є. У мене таке болгарку. Ну, так. Що за команда? Тільки треба тримати, не відпускати. Шнурок такий кривий. До чорний треба брати жовтий. Чорний якраз по дереву. Слухайте, ми працюємо, потім будуть казати, у вас шурупи якісь там списають. Жовтий ні. Він ламається, чорний? Я шурупи можу взяти. А цей важко. Чорні ламаються і... Чорні це якраз для дерева шурупи. Ну, ви працюєте з ними? Ні, ну, можете дати відповідь чи не можете? О, пауза. І потім так, поступово. Ходи кнопку, дивіться. Тільки не відпускай кнопку. Так. Тримати кнопку. Жати треба. Ні, не треба. Як відчуваєте? Зараз він зупинився. Так, є там. Є секундочка, щоб взагалі прибрати. Далеко не залізти. То есть, у поверті, звичайно, затяжка більше на третій вже. На третій 205. Коли ти рутиш такі болти? Дивіться, що буде на третій. А можна такий закрутити болт? Він не такий може закрутити. Таким, щоб повертом, його клини треба тримати. А це Ігор, з холодним пальчиком тримаєш, він собі закручує. Скільки там? 18. Акумулятор. Ну так. Ну, проєктор це, Луки, а акумулятор маленький такий, так? Це взагалі для нього, це взагалі для нього проблема. Звичайно, що?
І руки не було разом відключити. Попробуй те саме зробити, звичайно. Впирається коліпкою шурупа. Він розуміє, що збільшується навантаження. Він вимикає обертання і залишається тільки цей удар. Дуже так важко це звучить для розуміння. От дивіться, на практиці. Головне, щоб кнопку не випускати. Бачите, да, шурупа, як він працює? Бачите, як повільно. Ще раз. Оп, сперся. А, це деревина тут м'яка. Він її продавлює. Так, що за... Да. Та не треба довго. Ні, нормально. А, треба новий шуруп. Воно вже з'їло. Звичайно, що з'їло шуруп. Ми зняти, бо ці шурупи я не знаю. Я знаю, що далі. Підійдемо, зараз лічимо. Та можливо, такий мафільок. 3-4 тижні чекати. То ця ще ж, то ж ця, як вона називається, Хофмана, бачиш, станок Хофмана, бачиш, ну, до цілу ставки. А можете продивитися такі вже солідні картини, ні? Та там же, так, дуже щось цікавіше трошки картини. Ми не продаємо. Ні, не розуміємо, але ви ж знаєте, скільки коштує? Не знаю. Знаєте, чого не знаю? Тому що одні фірми роблять фасади, інші роблять отакі речі. Є фасади, які... Масло. Не знаю просто, що хочете робити. Наприклад, є фасади мебелі з дерева, з МДФ, які робляться там. 36. Ви щось таким, чи тут тільки вас таке щось? Я щось не бачив просто, що вал стоїть на спусях. Не мушли, а? А є ще такі станки інших виробників з валом на спусях? Не знаю, ми заказуємо іменно з валом з таким з каси. Других не можу сказати. Ні, ну ви не знаєте своїх? Зробимо вам рекламу в Ютубі. Ну, виробимо мінус 20, ми з вітрини нічого не продаємо. Тобто щось цікаве. З вітрини нічого не продаємо. Сьогодні виставляємо з офіса, з нас рахунку. У мене такий барабан в цьому, в січкарні в селі. Ти що, це модна якась ця, як двигун такий, прикольний. Знаєш, на такому станку речі, і там стоїть аналог сучасний, знаєш, правіше.
вихід, то вона відкривається вікно і випускається на повітря вниз. Сделать уже не сможете. Ну, это зрозуміло, але форму точно у нас повторить. Да, конечно. Конечно. То есть, условно говоря, вы по щупу идете, то есть, если у вас есть какая-то просто простая балясина, да, то есть, ну, какая-то форма, то здесь без вопросов это сделать можно. Но это, знаете как, это самый простой вот вариант исполнения, который вот есть, его как бы поставить. Потому что если более сложный... Короче, я думаю, ничего тут не працюет. Хорошо, ну, будет очень легко, надо готовить трубы по волокам. Але хто сказав, що вони гірші? Вони мають ще можливість простругати, простругати таку поверхню. Чим? А то й 10 має, а то й максимум. Нічогось, він 10 зроблений, саме 10. Може тут вибирати, можна ці якісь четверту? Так, він хоче 550. Зараз він має. У нас мій товариш з дев'ятки, я Діванів прийшов до вас з кусами. Він у вас купив такий старий сенер з колесами ще, з утепленки. Ось тут купив у вас просто 400 фактів. 400 фактів Ні, податчик. А податчик, може без варіатора? А наш ні, варіатор. А той він у вас купив за 2000. Один, два, деколи три. По-різному будували. Тобто час від часу вам можна надзвонювати, питати. Так, а ви десь, так. Може, в інтернеті нічого не... Тіму речі я навіть не виставляю в інтернет. То, Ігор, я це не користуюся. Клейбері там? Провіду. Що я не постійно тістую. А він тільки саме в великих тарах продається? Ні, а в малих? Скільки літрів? Якого? 30 літрів. 10. А, тут 10 літрів. Ні, ну я 16 кілограмів. Тобто літрів 30, там тобі привезу. А 10 літрів скільки коштує? Не краще ціна не більше 16 кілограмів. Він не роз'їдає мульгам і наніс на ДСП. Нам потрібно зачекати буквально 3 хвилини, щоб випоровувався розчинник. І коли розчинник випоровується, тоді ми можемо ці поверхні з'єднувати. Ну, в принципі, час ще весь не пройшов, але ми спробуємо, щоб довго не чекати. Шпон клеїти. Можна шпон клеїти. І дивіться, коли ми прикладаємо, важливо поставити правильно, тому що першого з першого разу поправити ми вже не зможемо. Прикладаємо і потім ключове значення має сила притиску, з якою ми прижимаємо склеєвані поверхні. От після того, як ми її притиснули, воно вже склеєне, воно готове для того, щоб його обробляти, різати, сверлити. І це стосується не тільки дзеркала, але ДСП, МДФ, пластику, шпону, модифікованого шпону. Так само можна клеїти різні, кромку можна приклеїти тим самим чином. Балон такий півлітровий калак? Балон такий коштує 250 гривень. Такий 250 гривень. Цей більш економічний, його є більше, хоча ціна та сама. А цей має трошки більшу силу склеєння, його рекомендовано, скажімо, для зеркала, для кромки, якби таких більш менших площин. Цей можна використовувати, якщо ми там ДСП, то ДСП склеємо. А яка, наскільки його вистачає, того балона на квадратуру? Що більше. Так, можливо, ви маєте якусь візиточку свою? Свою. Ага.
А, тут да. Щоб я вас записав, щоб я знав. Фільтра до ДРМ. Я таким користуюсь. Фільтра? То віто, лак? Так. Респіратор такий? Ну. То це респіратор там, так? Добре. Ні, вон фільтра. Фільтра. То від пилюки чи то від всього? І від всього. Я лакую в йому. Ну, в мене не такі трохи, але фільтра. Скотч. Американський. І від пилюки теж добре? Це квадратний брусок. Да. Воно там лишає просто цей. Ну і тут закручується. Ну. Купляй станок. Це вже такий, знаєш, підхід. Скільки вартує таке чудо техніки? Скільки вартує таке чудо? Це не ко мне вопрос. Це сюди. Зараз тут дождуться. Отвечаю сразу на вопрос, сколько стоит. Сам робот стоит 37 тысяч. Американские гривны. Да. Але тут же рука ріщика вже докладалась. Ну я без ріщика ж нікуди не денешся. Хочу собі зачудити на горище. Розкажіть щось, розкажіть, ми це знімемо вас. Розкажіть, як воно працює. Як воно працює просто? Так, ми знімемо. Ну. Тяжко, тяжко. Фізично, треба підготовку. Треба стрілочку вивезти. Каталог тобі можна бачити? Я не знаю, як тут знімається часто. Покажіть, в яку сторону. Договорить? Я покажу, але... Так. Все хоче ласки. Розкажіть, як воно йде? Вырезается таким конусом углубление.
больше, да, оно зафиксировалось, и чем больше оно в использовании, тем оно крепче, так как оно наседает все больше и больше. Да. Суются позиции. Ці позиції промальовані, промарковані. Тобто на велику кількість вистачає цих щось? 50 тисяч кліків – це те, що гарантія виробника. Скільки це коштує? 37 євро – це 1147 гривень. Ну. А присади іншу деталь. Ну, наскільки, щоб продемонструвати точність. Не можна, бо роздубеться шкат, як буду виймати, а воно ще не клейове має бути. В смислі? Там ще шкандажа. Нема шкатіла? Нам не жалко, бо зараз це буде клеїтись на стульчики, і я його зараз запхаю, другий раз буду пхати, і воно вже буде це, якщо я його вийму. Ну, задача мафеля яка? Ну, цього присадочника. А, то це у вас якісь вироби, так? Ну, то певно. Я тут думав, що це так, ні? А, ну я вибачаюся. А що буде, що робите, що майструєте? Прошу? Що майструєте? Дітям стульчики дитячі. А, я чув про той проєкт. Тобто здесь тут технічно, так? А можна попробувати його? Присадити? Зажим пальчиком раз. Це вже серводвигун. Я бачу, це була електронна лінійка, яка не крутиться, а просто тут вона типу, є і там, від цього вона і пляшеться. Щоб можна було. Система зміни основної пилки називається АКЕ. Дуже зручно. Берете шестигранний ключ, ось тут є. Відкрутили. Ага. Цю гайку відкрутили. Знімаєте флянець і все.
так само. А воно цим, виходить, ботиком воно фіксується, да. Тобто номер то там ніяк не вийде. Так, ну, все прораховано, воно працює. Блін, круто, продумують люди якось. Також, і тут. Підрізний. Так, підрізний ставити. В чому ще тут плюс? Що тут можна ставити підрізну пилку системи Rapido, яка дозволяє регулювати ширину пилки, не знімає її з верстата. Тобіш, ось. Ну що ця товщина ж повинна співпадати? Так, оця товщина повинна на 2% більше бути за основним. Ну так, щоб края не підривало. Тобіш, система Rapido отак виглядає. Оця пилка з такою, да? Ви собі відкрутили ось стопорне кільце, а сюди вставили, і коли ви повертаєте, пилка розширяється і звужується. Це дуже класно. Ось вона така, як виглядає. Да. Чому червоним написано? Тому що підрізна пилка, вона виходить максимум, вона повинна заходити міліметр, півтора, десь отак. Ну тільки знімати ламінат, вона для чого вона. Сама проста штука, це просто лупа. Бачите? От. Якщо без електроніки, просто лупа, ви, наприклад, вам треба розмір там 80, ви собі там раз виставили. Але ж у кожної людини свій зір, і кожен може там кутом, якщо йому виставити там, він може поставити, але все одно буде якась похабка, навіть я, якщо поставлю. От, і в кожного час затрачає на те, щоб да, виставити на розмір. Щоб заготовку чи не використовувати. Чому потрібно поставити 50, так? Єдина фірма в світі, яка робить от іменно цей елемент, на якому можна поставити три розміри. Наприклад, перший розмір – це перший флажок, він означає перший, да? Ось ми її натискаємо, нам потрібно, наприклад, по першому розміру там 300 мм, да? Ставимо 300 мм, зажимаємо. Доводка. Тонка доводка. Тонка доводка обов'язково Вальтендорфа. Все, поставили тонку доводку, у нас це вже 300 мм. Ви її можете вбрати, а спочатку ці. Звичайно. Потрібен нам ще якийсь розмір. От, наприклад, у вас заготовки 300, 600, там, 1,20 м вам там, або 2,50 м. Берете другий флажок, натискаєте другий флажок. А то воно там вже як фіксується, так? Так. Другий флажок вам потрібен, наприклад, 600. У вас є другий флажок. Якщо вам потрібно третій розмір, наприклад, 2,50 там, да, 2,60, то замовляєте ще один такий елемент. Я просто на цьому покажу, на другому. Виходите сюди, він опирається, зажимаємо, тут відтискаємо. Дверь твою наліво, так? У нас є такий сквозний штир для того, щоб ми могли завести. Отак, да? Натискаємо третій упор і доводимо, наприклад, там 2,50. Ну, ще любий лист можна зробити. Да. По цьому лівому поперечному упору можна максимальну деталь 3,20. 3,20 довжиною. Ну це, в принципі, більше, ніж любимість ДСП. Запасом. Так, да, так, да, запасом. Тут, ну, вам не потрібно, то есть, дуже висока точність. Просто наскільки довго та процедура і наскільки вона зручна. Це тобто у вас рейсмус? Перекидання столів. В такому положенні у вас рейсмус? Фуганок просто. Фуганок, так. Знімаєте, раз, зажали, виходять тихонько. Знімаєте два. Так, послабляєте ексцентрики. Закривається цей. Thank you.
принципі, процедура, як для такого замка. Для переходу. І це подача на фугану крейсу. Тут регулюється, так? Да? Так, да, це рукоятка регулювання. Відкріплено, не закріплено було. Піднімаєте, опускаєте, шкала знаходиться. У підключення на фазу. Ні, я підняв.
стать, не треба великих зусиль. Вони піднімаються. А тут може бути рейс, музикуйний його стіл, бо зараз це фуганок, в нього немає іншої частини. Додається вали для подачі заготовки і змінюється напрямок. Ми будемо подавати з цієї сторони, бо вал обертається в ту саму сторону. Рейсмус може бути як механічний, замовлений, так і з електроприводом. Тобто ви будете мати тут циферблат, і буде вказана висота, наскільки ви виставили, змінили, підняли, опустили. Ну, і це вже буде дорожче з цим машиною. Ну, звичайно, це буде два верстата по тут. Ну, ось так. Виставка заточена під промислового виробника для середнього і великого бізнесу в столярному сегменті. Що хотілося б? Хотілося б побільше такого хобійно-гаражного типу виставку, так? Більше ручного інструменту, якихось пристосунків, застосувань. То, можна сказати, я звертаюся. Знаю, що також дивляться, слідкують за нами, блогерами, ті ж самі організатори. Ну як же ж не слідкувати? Хочеться побажати організаторам, щоб вони більше звернули увагу на менший сегмент, менший, як то кажуть, не стільки середній і високий і великий бізнес столярний, а менший сегмент – це хобійно-гаражний тип. Майстрів, їх досить велика кількість, я в тому числі представник їхній, і велика кількість людей, які висвітлюються в блогах, в тому ж самому Ютубі, в Фейсбуці, в соцмережах. І хотілося б, щоб було трошечки виставка, більш на нас звертали увагу, майстрів, які представляють малий бізнес, так? Тобто самозайнятість така. Це хобійний напрямок і, то кажуть, маленькі майстерні. Можливо, це варто проводити якісь такі з'їзди. Можливо, це варто збирати таку виставку, типу, якби кожен міг представити свою майстерність, свої послуги, відповідно, має кожен майстер має свою аудиторію, в принципі, свого замовника. І можна тут якось попрацювати в тому напрямку. Не знаю, чи організатори на ту тему думали, чи думають, чи планують. Це досить така тема не розкрита. Як бачимо, в Росії досить це популярно. Там розвивається ця тема з'їзди блогерів. І в тому напрямку вони рухаються, там збираються, спілкуються. Ми собі якось попробували запровадити то в нашому такому невеликому тісному крузі. От я минулого року брав участь в виставці тут, в деревообробці у Львові. Було цікаво. Багато знайомств, багато спілкувань, багато напрацювань. От. Потім поїхали в Київ. В Києві була така більш ширша аудиторія. Люди поз'їжджалися з різних кутків країни. Ну, поспілкувалися, поділилися досвідом. Це досить хороший досвід. Ну, надіюся, що ми до того прийдемо. От. Таке резюме. В Фейсбуці, в групі «Різьблення і художня обробка дерева. Теорія і практика». Проводиться таке опитування, що для вас є різьба по дереву. Робота, хобі чи свій варіант. Будь ласка, я лишу посилання під відео, на групу. Кому цікава ця тема, зайдіть, будь ласка, проголосуйте, там вже досить активно розвивається, там і в коментарі, і голосування йде. От. Ну, мені цікаво, я проводжу такі для себе, для свого якогось аналізу, в мене є якийсь, ну, не скажу, що це експеримент, але мені треба для такого якогось дальшого розвитку розуміти, що відбувається і куди, в якому напрямку рухатися. Запрошую всіх вступати в групу, брати активну участь. Ну ось все. Продовжуємо рухатися в тому напрямку активно. Зустрінемося. На сьогодні це все. Зустрінемося. Всім па-па.